сонью рвиття, значить завтра всі у нашій хаті ворові прикляті. Знов імперське коло лізе всі щілин, знов прийшло зі сходу горе для народу, знову час настав карати, брате, наш козацький чин. Стаймо, браття, сміло за святеє діло, дух Тараса в серці кожного горить. Україно, мати, з пекла визволяти, кожен, хто чи може, наближає перемоги. Ми ширше ж рот, славі Бог, благословена рідна сторона, краща на ворота, шана от народу, високо до неба підіймімо наші знамена. Українські креси, Ялти до Одеси, лісне від Донецьких до Карпатських гір, червні рісуми, гетьманські думи, сонце перемоги ще засяє, ще наспаде. І мир війною, побратими, час до бою, ой, у збройних силах, файні хлопці, хей, прийшли з Майдану добровольці. Страху ми не знаєм, землю визволяєм від московців, хей, спільним фронтом, хей, хей. Чіпати будемо зарзати, десь своєї хати окупанський зброд. Наше діло взяти, більше не вмирати, за правду, за волю, за народ. Ті часи, дикі всі, ти світу землю спробуй віджити. Хай вражино блята, нас вам не здолати, грізні та людині України, тільки там сини. Лицарська збиття, та бойова наснада, віра побратима і увесь старі. Кров наша гаряча, козацька ярдача, ти може рівати нам по кровам, він не дожив. Я не вістикаю, розупину насипаю, война, война всіх не нас кінцолі. Війте, вражі, діти, тай недолі, скільки українці ви замордували, тай неволі. Гей, пам'ятаю, гей, гей, скільки горя, скільки болю. За тобою поляжем, дітям перекажем, ненависть нашу до кремлівських сіл. Віться до дону, люті вам прокльони, за наших полеглих повзавів. Прийде час, кожен з нас стане перед Богом на страшнім суді. Хоч гріхів багато, але віри в свято, що за праве діло насипає в чорній мині. Орвиці до бою, за своє стає горою, орудий над головами, дух козацький поміж нами, тільки вперед.